Наркотики з аптечного прилавку. Дозу психотропних речовин можна отримати навіть з протигрипозних препаратів та ліків від кашлю, які містять таку речовину, як кодеїн. З нього синтезують дезоморфін, який вводять внутрівенно. Ефект як від опіуму, а наслідки вражаючі. Аптечних наркоманів зараз дуже мало. Такі люди живуть рік, два до трьох років. Безпосередньо дезоморфін в місцях введення дуже швидко роз'їдає судини, шкіра в місцях уколу набуває зеленуватого відтінку, розвиваються тромбофлебіти, флеботромбози. Неймовірно, але факт. Деякі з кодеїновмісних препаратів у вільному доступі. Дешеві і досить популярні. При тому, що більшість таких засобів фармацевт повинен відпускати лише за рецептом. На жаль, цієї вимоги дотримуються далеко не завжди. Покупець, який хоче купити цей препарат, він породжує спрос, спонукає фармацевта продати за якусь, мабуть, взаємну користь з цього мати. Тому фармацевти, порушуючи закон, продають такі лікарські засоби незаконно, без рецепта лікаря і в значних об'ємах. В деяких областях такі препарати займають перше місце в рейтингах реалізації лікарських засобів. Тому в Україні започаткували безстрокову акцію, до якої тепер доєднались і рівненські аптеки. Ті по бажанню мають при вході розмістити наклейки, де зазначено, що тут не продають кодеїновмісні ліки без рецепту. Щоб і наші аптеки Рівненської області долучились до цієї акції, особливо в період, коли мораторій на перевірки, аптеки повинні проявити соціальну позицію, проявити свою відповідальність перед суспільством і реалізовувати такі ліки виключно за рецептом лікаря. Організатори акції наголошують, що вони не вимагають обмежити продаж таких препаратів, а лише хочуть, щоб їх відпускали контрольовано. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».